Новими санкціями погрожують Росії західні держави за ескалацію конфлікту із Україною. Особливо задії направлені на зрив президентських виборів 25 травня. І цього разу санкції можуть бути не персональними проти конкретних кремлівських чиновників, а економічними, направленими на окремі галузі російського виробництва. Про це, зокрема, заявив міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус під час офіційного візиту до Вашингтона. Якщо в проведенні виборів з'являться перешкоди, ми відреагуємо новими санкціями. Вони можуть бути фінансовими, енергетичними або військовими. Утім, виявилося, Євросоюз поки не готовий включати до третього санкційного списку російського газового монополіста «Газпром». Про таке заявила представниця голови дипломатії ЄС Кетрін Ештон Майя Косьянчич. Та в самій Москві не вірять у те, що Захід піде на економічні санкції проти Федерації. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, цього не зроблять, адже розвинуті держави відчувають відповідальність за світову економіку. На противагу французький президент Франсуа Оланд заявляє – Захід до посилення санкцій готовий. Сьогодні ми всі мобілізовані, аби 25 травня президентські вибори в Україні відбулися. Україні має бути обраний народом президент і збережена законність. У нас жорстка позиція щодо Росії, і санкції проти неї посиляться, якщо за якоїсь причини вибори в Україні не відбудуться, або якщо ситуація там ще більше загостриться. Разом із тим стало відомо, Франція продасть Росії два військових судна «Містраль» за 1 мільярд 200 мільйонів євро. Париж відразу ж розкритикували як в Україні, так і на Заході. Поки ж, перш ніж запроваджувати нові санкції проти Москви, світ чекає на 25 травня – день президентських виборів в Україні. Європейський Союз розраховує, що через українську кризу перебоїв із поставками газу не буде. Про таке заявив комісар ЄС із питань енергетики Гюнтер Отінгер в Афінах на прес-конференції після неформальної зустрічі міністрів енергетики країн ЄС. Він підкреслив, можливі санкції ЄС щодо Росії мають бути поза межами енергетичної галузі. Наші російські партнери вже понад 40 років є найважливішими постачальниками газу на ринок Євросоюзу. Зараз у зв'язку з кризою ми розглядаємо можливість нових санкцій щодо Росії. Але у тому, що стосується енергетичної галузі, особливо поставок газу, санкції є недоречними. Росія через борг України, який вже досяг 4 мільярдів доларів, вирішила з червня перевести Київ на передоплату. Якщо попередній рахунок не оплатять, Москва може перекрити блакитне паливо. Лист із такою інформацією надіслав до лідерів Євросоюзу російський президент Володимир Путін, що міністри енергетики також обговорили в Афінах. Ми обговорювали вчорашній лист Володимира Путіна лідерам 18 країн. Він пише, що з 1 червня Україна має здійснювати передплату за поставки російського газу. Але це було відомо раніше. Про це вже говорив «Газпром». На першій тристоронній зустрічі 2 травня у Варшаві ми домовились, що до кінця місяця газ надходитиме в Україну без плати. А з 1 червня ми маємо знайти рішення, аби поставки тривали. Поміж тим, рейтингове агентство Moody's зробило свій прогноз щодо порушення поставок російського газу до Європи через Україну, розцінивши такий варіант розвитку подій як малоймовірний, додавши разом з тим, що перебої можуть мати різні наслідки. Порушення поставок протягом півроку матиме довгострокові наслідки, а протягом року призведуть до дефіциту блакитного палива у ЄС обсягом 56 мільярдів кубометрів, або 12% того, що споживає Європа. Тим часом, за словами Отінгера, до кінця червня Рада ЄС готує спеціальну постанову про забезпечення газових поставок, спираючись на різні варіанти розвитку ситуації. Саудівська Аравія готова збільшити поставки нафти на світові ринки, якщо Росія буде скорочувати її експорт і далі дестабілізуватиме ситуацію в Україні. Це може знизити ціну чорного золота до 100 доларів за барель, заявив міністр нафтової промисловості Саудівської Аравії Алі Аль-Наїмі. Спровоковані проросійськими терористами події на сході України посилили напругу між Росією та Європою. Це впливає на котирування нафти. Ціна на марку Brent отримується на рівні 108 доларів за барель після того, як 3 березня вартість зросла до річного максимуму – понад 112 доларів за барель.
Росія найгірша країна для інвестицій. Так вважають 56% учасників дослідження агентства Bloomberg, в якому порівнювали інвестиційну привабливість федерації з країнами Великої Сімки. 70% опитаних міжнародних інвесторів схиляються до того, що економічна ситуація у Росії погіршується. Понад те, 45% респондентів радять продавати російські активи через санкції Заходу, викликані діями федерації щодо України. А 75% респондентів заявили, що негативно оцінюють наслідки політики Володимира Путіна для інвестиційного клімату. Тим часом найбільш привабливими для інвесторів у найближчі 12 місяців визнані ринки США та Євросоюзу – 44% та 32% відповідно. Третій за обсягом активів у Росії «Газпромбанк» перевів цінні папери своїх клієнтів із бельгійського та люксембурзького банків до національного розрахункового депозитарію, аби попередити обмеження на операції з активами через імовірні санкції. Адже у березні Вашингтон уже запровадив санкції проти банку «Росія», акціонером якого є одна із дочірніх структур «Газпрому». Нагадаємо, майже 36% акцій «Газпромбанку» належать одноіменній компанії. На противагу країнам Заходу, Китай навпаки планує вкладати гроші у російську економіку. Глава КНР Сі Цзіньпін та президент Росії Володимир Путін зустрінуться у Шанхаї 20-21 травня. Очікують, сторони обговорять скасування неформальних обмежень на китайські інвестиції. Кошти КНР планують витратити на розвиток промисловості та будівництво об'єктів інфраструктури. Також говоритимуть і про проекти, пов'язані із залізними рудами та вугіллям. Уряд Франції розширив перелік стратегічно важливих компаній, продаж активів яких іноземним інвесторам потребує офіційного схвалення владою. Цей декрет стосується підприємств у галузі енергетики, транспорту, водопостачання, охорони здоров'я та телекомунікацій. Відтепер іноземні інвестори, перш ніж купувати активи таких компаній, мають отримати дозвіл французького уряду. Раніше такому правилу підпорядковувались тільки в оборонній промисловості та галузі високих технологій. Ми не створюємо вето, ми нічого не забороняємо. Це наша фундаментальна функція – захищати стратегічні інтереси Франції. Декрет підготували на тлі продажів частки транспортної компанії «Альстом» американському концерну General Electric. Уряд Франції піддали нищівній критиці, коли стало відомо, що національний гігант у галузі залізничного транспорту та енергетичного устаткування продає частину свого виробництва американцям. Влада втрутилася у перемовини в останній момент, побоюючись, що угода призведе до масових звільнень. Зараз уряд пояснює, планує лише вести переговори із великими компаніями. Чому Франція має бути єдиною країною у світі, яка не може мати можливості обговорювати, не забороняти, а вести переговори з великими інтернаціональними компаніями про безпеку, енергію, воду та інші сектори, які є стратегічно важливими? Такої ж думки і президент Франції Франсуа Оланд. Раніше він заявляв, уряд країни має достатньо юридичних повноважень для організації більш вигідних умов та захисту національних інтересів. Однак не все так просто. Єврокомісія збирається перевірити, наскільки виправданим є рішення французької влади. Ми маємо перевірити обґрунтованість цього принципу захисту національних інтересів. І маємо пересвідчитись, що дія декрету не пошириться на занадто багато галузей. Інакше це вже буде протекціонізм. Тож зараз декрет щодо зобов'язання іноземних інвесторів отримувати дозвіл на купівлю активів французьких підприємств очікує перевірки на відповідність до законодавства Євросоюзу. У першому кварталі поточного року внутрішній валовий продукт Японії збільшився на 5,9% у річних цифрах, що стало найбільшим зростанням економіки за останні 10 кварталів. Жодна з найбільших економік світу не може похизуватися такими результатами, які продемонструвала Японія цього року. Це рекорд серед країн Великої Вісімки. Для порівняння, ВВП США у першому кварталі 2014-го відносно аналогічного періоду минулого року зріс на 2,3%. Країн Єврозони – 0,9%, а Євросоюзу на 1,4%.
Я думаю, японська економіка продовжить зростати, попит стає більшим. Зараз люди в очікуванні підвищення зарплат, особливо представники середнього бізнесу. Експерти пояснюють, зростання внутрішнього споживання відбулося перед збільшенням так званого споживчого податку з продажів з 5 до 8% цього року. Населення та приватні компанії масово купували товари та устаткування, перш ніж вони дорожчали. У результаті споживчий попит, на який припадає 60% японського ВВП, зріс у січні-березні на понад 2% порівняно з попереднім кварталом. Деякі споживачі зізнаються, піддались масовій істерії. Я сам відчуваю, що підпадаю під вплив тих людей, які витрачають багато грошей. Важливим фактором стало збільшення експорту. Він зріс відразу на 6% порівняно із показником жовтня-лютого. Експерти пов'язують це із високим попитом на японські автомобілі на зовнішніх ринках. Загалом фахівці сподіваються, що зростання ВВП дасть змогу Японії вийти з так званої дефляційної спіралі. У столиці Індонезії Джакарті презентували новий сенсорний смартфон BlackBerry Z3. Головна мета виробника – пожвавити продажі на ринках, що розвиваються. Якщо телефон добре продаватиметься за $200, це допоможе вирішити труднощі компанії. Як усім відомо, Індонезія – це дуже великий ринок, один з найбільших. Особливо в галузі смартфонів. І ми хочемо значно підвищити свою конкурентну спроможність. Лише 2 роки тому BlackBerry мала частку 40% на індонезійському ринку. Поставляючи понад 600 тисяч мобільних телефонів до так званої тоді країни BlackBerry. Утім, випуск дорогої моделі минулого року не привабив користувачів. І частка на ринку компанії впала у 10 разів до 4%. Новий смартфон розробляли спеціально для індонезійців. Наприклад, у ньому можна друкувати на мові бахасу із місцевими символами. З BlackBerry я не хвилююсь за свої дані. Навіть якщо я перевстановлю систему, все збережеться. В Індонезії BlackBerry Z3 у продажу з 15 травня.